29 малозабезпечених вінницьких родин отримали подарунки від благодійників зі Сполучених Штатів. Акція така організована спільно з міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і громадською організацією «Гармонія». Допомогу визначали, виходячи із потреб кожної родини. Переважно це побутова техніка та меблі. З тим, хто їх отримав, знайомилася наша Ірина Дідух. Родина Іскендерових в подарунок від благодійників отримала пральну машину, холодильник, двоярусне ліжко та матраци. Зізнаються, вони їм вкрай потрібні. Оксана Іскендерова після смерті чоловіка ставить на ноги 3 дітей. Добре, що допомагає мама. Однак грошей ледь вистачає. Та й живуть всі на 30 квадратних метрах найманої квартири. Ми винаймаємо, у нас немає свого житла, оскільки в мене старші дітки народились недоношені. Нам прийшлось продати своє житло і... От мене двойняшки, вони родилися в 7 місяців, дуже маленькою вагою. Треба було житло своє продати. Артур, Тімур та Нікіта найбільше раділи двоярусному ліжку. Щоправда, хлопців 3, а місць лише 2. Але брати вирішили, спатимуть по черзі. Нам сьогодні подарували 2 тазики кровати, тому що на одній кроваті неудобно спати. І якщо ми будемо по окремо спати, то нам буде удобно, нам буде хороше снитись. Покращити життя родинам вінничан, що опинились в скрутній ситуації, допомагають меценати зі Сполучених Штатів. Разом з працівниками міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вони побували в майже 30 сімей. Для участі в проєкті відбирали ті, в яких батьки піклуються та підтримують дітей. Ми завжди беремо такі сім'ї, такі проєкти відповідальні, дійсно, які спрямовані на дітей своїх, на то, щоб максимально вкласти в дітей, піднімати їх. І тому, наприклад, сім'ї, де є проблеми з алкоголем, на жаль, ми не можемо брати в такі проекти, тому що, ну, ви розумієте, чому, не вистачає відповідальності. На придбання необхідного цього разу витратили 12 тисяч доларів. Представники служби сказали нам, що є багато родин, яким потрібна допомога. І ми не багатії. Ці гроші не наші. Їх збирали всі, починаючи від маленьких діток до людей, які мають достаток. Вони хотіли поділитися своїм теплом з вами. Вінницьким родинам американські благодійники допомогу надають вже вдруге. Співпрацювати хотіли б і надалі, але, кажуть, виходить не частіше, аніж раз на 2 роки. Подібні проекти реалізують ще в Луганську і Ужгороді. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».